У Стамбулі щонайменше 11 людей травмувалися в дорожній аварії. Там автобус буквально підім'яв під себе кілька легковиків. За словами очевидців, причиною ДТП стала сварка між водієм і пасажиром. Шофер автобуса, діставши по голові парасолькою, втратив керування і виїхав зі спеціальної смуги для громадського транспорту. Нині дорожній службі прибирають з дороги автобус і розтрощені машини.